Добрий день, дуже радий вас бачити на своєму каналі, дуже радий вас чути. Так, у нас сьогодні є перегони. Перегони починаються через 3 години. Перегони силові. Так, у мене ще місто є не закрите. Ну, пускай все шарить. Зараз я десь купу морква. Да. Помідори є. Помідори беремо. Капук. Помідори спадемося. Може щось випаде. Далі подивимося, може хтось морква поставити. На морква. Так. Молоко. Молока ми дуже мало. Дуже. Мало. А в нас нічого немає. Подивися. Так, але в такому мірі ми не будуємо. Сої немає. Так, давай почнемо з чого? З бджіл. Нам потрібен мед. О, морозиво зроблено. Ми сподіваємося, що ми поставити кінотеатр і пляжне кафе. А ми зараз подивимося кінотеатр. Є. Пляжне кафе є. Готово є. Дивимося, що у нас тут. Всі є готові. У нас зі звірятами. Так, що? Так, відь. Ух ти, Україна до нас приймається. Супер. Так, то ми зараз відкриємо. Так, дивимося далі. Що нам потрібно? Нам потрібно зробити тиквену зупу. Чи в нас немає морква? Морква ми можемо тільки купити. Або є морква? Очередь нам абсолютно потрібна морква. Морква. Морква, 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 морква. Морква, морква. Паночка, ми можемо поставити вже трохи тої зупи.
Все. Так, ми поставимо все підряд, поки в мене є. Так, далі годую. Тобто в мене в принципі все є готове. Чекаю, а що тут таке? Безплатно активувати. Активувати за 2 дні немає 2 діамантів. Опа, то я, виявляється, ще маю хлопчика. Хо-хо-хо. Хо-хо-хо, аж на двох. Так. Що, зараз щось там придумаю. 27, а того 21 є. В общем, я ставлю все підряд. Золото, срібло. Да, я тут платину не ставлю. Тут підряд все підряд. Шукаємо зараз. Сьогодні має бути четверте яєчко.
я. П'яте. А четверте я завчора взяв чи ні? П'ять яєчок. Я більше яєчок не бачу, що тільки 5 яєчок. Грех, ну ти даєш, тільки 5 яєчок. І що? 9.13 11. Ясненько. Так, ну давай тут. Якщо буде риба, може рибу не будемо сьогодні. Якщо буде риба. Рибу не наберемо рибу. Рибу довго робити. Так, значить, місто у нас готове. Машинки у нас готові. Хто у нас сіється? Що нам реально потрібно? Нам потрібен реально. Морква. А ми ходи сюди, подивимося. Що нам два яйця купимо на всякий випадок. Грегами були. Риба. Я напевно то буду викидати. Та я діаманти візьму. Треба діаманти. Давай плаття. Так. Так. Мені треба морду, бо добре. Прикупити. Зараз треба заповнити всі станки. Нехай всі станки ще працюють мені. Того є навалом. Я тих ліників не хочу, тих квітів. Так, у нас теж нічого. Тут попкорн можна купити, бо попкорн легко продається потім. Я попкорн продам тільки так. Ну давай ще подивимося. Легко. А ну давай діаманти. 10. Діамантів нема. Я не хочу того, я хочу якісь. Мені треба моркову. Подивись, що не попадається. У морку достигла. Зараз морку садимо. Морку. І тресника я не бачу. Ну, зараз ще щось. Що в нас тут є? Морка 50 секунд, 47 секунд. Супер, зараз морку може ще прикупимо трохи. Плаття беремо, плаття легко продаються. Попкорн щілі беремо, попкорн легко продаються. До сьогоднішнього часу щось я бачу, що його дуже багато.
корму картоплі, по-моєму, не треба. Звичайно, краще брати яйця, бо яйця ще легше продаються. Так, то ми продамо. Зараз я подивлюся, рівний салат. Треба було хоч пошвернутися спочатку. Якщо я почали, то ми теж продамо легко. Так що, морква все одно. То ми... Чекай, амбар переповнений, але тут є. А ми зараз подивимося. Або морква у нас пустила. Тут є все картоплі. А там картоплю можна було купити, немало. Тепер буду пам'ятати, що мені потрібно ще картоплю, рис. І мені цибуля потрібна. Чекай. О, картофель є, може там ще є картофель. Картоплі і морква немає. Так. Дивимося, що... І сої немає. Так, що ми можемо тут поставити робити? По-перше, ми можемо поставити... Нічого. Морква немає. Так, яєчню ми можемо тут поставити робити. То все рівно не потрапляємо, все рівно не потрапляємо. І є ще не можна поставити робити, там і сюди. Корм для курочок завжди буде потрібно. Щоб нема. Так, що ми тут можемо виставити? 544, 4, 4. Попкорна. Тепер десятку якусь треба купити. Ягодні смузі. Ну давай десятку ягодні смузі. Тепер так, яєчню. Дальше тепер 4 щось треба викинути. Так. Ягодний смузі тут є десятка. Тепер яєчню знову ставимо робити. Тепер 4. Так, давай сюди оливкове масло поставимо. Я маю затарений повністю. Повністю то все маю затарений. То трапляється, то можна робити. То є, теж трапляється. Нехай в мене то буде прокачено. Дальше. Сік з томатів в мене. Нехай буде там. Це буде завдання, зразу я візьму. Лін, сої нема. Далі. Сорочки. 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 Сорочки.
карточки попадаються на перегон. Шапочки попадаються на перегон. Шапочки нехай робляться, шапочки деколи попадаються, розумієш. Я зараз їх затаримо, нехай собі помаленьку робиться. Я буду мати готові шапочки. Так. Соя. Сою садимо. Сою треба кончити, навіть не обговорюється. Бо сою ніхто не продає. Поставити. Тикнемо, буде в мене вже зроблений. Вже буде зроблений, тикнемо. Як будуть перегони, я вже буду мати зроблений. Напевно, я так думаю. Дивлюся, чи я можу тут щось поставити. Не можу. Так, ну то ставимо, що ми ставимо? Ставимо яєчню. А, м'яса нема. Нічого нема. Морку нема. Поставити сю, я поставив тут, тик мені ще поставити. Зам перекладу. Ще одну тик поставити. Молока мені не вистачає. Нема де молока взяти. І той мені показує, що треба молоко. А де я тобі молоко візьму, дорогой? Де? Ясно, ну добре. В принципі, то все, що я міг зробити, я зробив. 28, таке поставлю, напевно, ось це. Бо до овечі корму все одно нема і нема чим то заполонити. А ну зараз може я... Бач, корм продається. Ну, бо зараз може сою хтось виставити. Красник є. А, і мені там потрібна була картопля. Все, дякую, що ви дивилися мої відео. Підписуйтесь на мій канал.